вишивка активно повернулась у наше життя з відновленням незалежності України. За часів Радянщини вишиті сорочки чи строї були елементами сценічного одягу або для парадів. Того, хто наважився одягнути вишиванку до театру чи в неділю на прогулянку до парку, одразу називали бандерівцем. Але такі люди були. Тепер маємо повну свободу вибору і можемо нею скористатись. Поширенню і збереженню орнаментів сприяє машинна вишивка. У цьому переконалась наша знімальна група, яка завітала до майстрині Ірини Фенчак. Пані Ірина каже, що вишивала завжди, відколи себе пам'ятає. У мене була няня, мені ще не було 3 років, і ми з нею вишивали, собі сиділи. У мене до сих пір є та серветочка, до речі, треба її принести. От, що ми вишивали, коли мені було, власне, 3 роки. Я вміла шити на машині, то я ще не діставала ногами до педалей. Пам'ятаю, що мама лежала десь в лікарні. От, і треба було в садочок, треба було спідничку, обов'язково мала бути темно-синя з білим кружевом понизу. От, то мама мені викроїла, а я сама зшивала вдома. І пам'ятаю, що тато мені ще говорив, що то не так має бути. А я казала, що ні, то треба спочатку витягнути нитку, а потім шити. От, то я пам'ятаю, що я не діставала ще до педалі, і я вже вміла шити. Так що це було завжди. Бабуся обов'язково вишивала. Мама і зараз також ще вишиває, бабці, на жаль, нема вже з нами, от, але вона вишивала килими. У мене тут є, до речі, в майстерні він. Потім оці сорочки вона вишивала завжди, завжди. А не раз також щось їй треба було спороти пару раз. Вона вишиває, вишиває, поре раз, поре другий, поре третій, четвертий вже не порола, кинула в п'єць і все. Каже, більше не, все, хватить з того вишиття, більше не буде вишивалося. От, так що так, вона зимою що робити? Не завжди. Завжди це було. Тобто це не було якісь там якась блискавка і все, о, я все буду. Не було так. Було завжди планомірно, потрошки, по чуть-чуть, воно десь накопичувалось, десь якийсь досвід, якийсь, як я кажу, генетичний досвід, напевно, це все було. От, і так от. І ще є вишиття, які мої бабці привезли, бабця і сестри її привезли з Польщі, вони були вивезені. От, і тої бабці мені не дуже їй хотіла дати, але бабці нема, то я думаю, що я то поцуплю. Я вчилася музики завжди, вчилася в... То не мішає. То не мішає. Мистецтво, воно і в Африці мистецтво. Воно дуже допомагає організувати думки. Гра на піаніно дуже допомагає. Воно, може, я там не блистіла в музиці, власне, але... Воно в роботі дуже допомагає і вчить дітей музики. І сталося так, що народна вишивка, уміння та ремесло придалися в житті і стали улюбленою справою. Після музичного училища я трошки працювала в школі. Звичайно, там треба було ходити і на академ-концерти в вишиваних сорочечках і всякі різне. От. Потім я 7 років була в Італії, я працювала на фабриках, я працювала на фабриці, де створювалися моделі. От. І там також була вишивка, була машинна вишивка, була. Це дуже заворажує. Якщо побачите, як вишиває машина, це просто заворожує. Можна безконечно дивитися, як на вогонь, воду і людей, що натхненно працюють. От. І мені це дуже подобалося. Потім я повернулася сюди і... потрапила на роботу до дизайнерки нашої франківської Ярини Жук. Вона зараз в Америці. От мені ця робота також дуже, ну, дуже імпонувала, дуже я хотіла все зробити щось таке по-моєму, не по її, а по-моєму. От, і ну, так я собі тоді задумала, що я собі трошки назбираю гроші і куплю машину і буду потрошки працювати. Досвід і робота в майстерні більше научує, ніж власне освіта така, та котра дає диплом. Я собі так думаю. Тому що у нас зараз приходять дівчатки, яким я також хочу передати досвід, не раз собі в збиток, не раз тратиш більше часу, ніж воно тобі дає якогось зиску, навіть не зиску, а користі, ось так швидше, розумієте? Але все-таки вважаю, що треба передавати знання прямо на виробництві,
майстерні, в ательє, на виробництві, і щоб діти все-таки шили, щоб вони знали, як це. Мої співробітниці, а закрійник не може бути закрійником, якщо він не має освіти, це зрозуміло. У мене зараз дві закрійниці, і швачка також, вони мають спеціальну освіту, але вони і хочуть. Тобто освіта не визначає бажання людини щось робити. А навпаки, якщо ти маєш бажання щось робити, то тоді треба йти вчитися на те, що ти хочеш, на те, до чого ти маєш схильність, до чого ти маєш натхнення і що тобі не надоїш через місяць, як ти попрацюєш. Друга дівчинка програмує вишивальні машини, вона не має швейної, тому що це немає потреби в цьому. Вона має мистецьку освіту. Вона має наш худграф. Художньо-графічний, і потім вона ще знає комп'ютер, це обов'язково, тому що програмування неможливе без комп'ютера. І от так от десь. Але це не визнає, тобто, якщо людина прийде до мене і скаже, я хочу в тебе шити, я не маю освіти, ну і що? Немає собі. Я працювала перекладачем, наприклад, і я маю музичну освіту. І що? Нічого. Ти, якщо ти говориш, значить ти працюєш. Ти шиєш, значить ти працюєш, а освіта, ну то що? Освіта не головне. У майстерні Ірини Фінчак є прекрасні зразки вишиваного одягу. Жіночі та чоловічі сорочки, борсики, плаття, аксесуари – все це можна довго оглядати і милуватись. Спочатку я знаходжу цікавий візерунок. Як правило, це так відбувається, що знаходиться ось гарний цікавий візерунок. От де би, як би його можна було, де б його можна було вишити, щоб воно було і так, де, там, де завжди шилося, і так, щоб воно не було вже зовсім-зовсім якоюсь таким якимось авангардом зовсім. От так. От у мене нема авангардних речей, мені то не подобається. Все-таки я вважаю, де шилося, де вишивалося вишивку в чесні, там воно має бути вишито і зараз. Тобто це є місця сили, це є груди, це є руки. І ось. На спині, я знаю, якщо просять, ми робимо. Так. Ті речі, які ви бачите в мене експоновані, вони так і виникають. Звичайно, я переосмислюю те, що люди просять. Наприклад, я хочу таке, якщо 3-4 людини прийшло і сказало, я хочу таку модель і тут вишивку, значить ми вже тоді зробимо і для себе також, щоб наступним клієнтам можна було показати, дати поміряти, чи воно тобі пасує, чи тобі такий рукав пасує, чи тобі цей колір пасує. Ну так, так. Це все майже все єдині екземпляри. Сорочки і сукні. Тепер цього сезону осени ми почали робити жилеточки і пальто. Хоча пальто ми робили і раніше, але це не було як асортиментом, то були разові якісь речі, ось так от. І все. Сумочки. Сумочки також получається, сумочки ми також робимо, але це не є мета – зробити сумку. Сумочка виходить, якщо десь якийсь гарний клаптик тканини є, і вишитий, зрозуміло. Одна сумочка в мене є старовинного рукава. Тільки цей клаптик рукава в мене був, і зрозуміло, що шкода, щоб він в мене був в чемодані, стояв, і ми з нього зробили сумочку. Бувають браковані вишивки. Бувають вишивки такі, що вони закороткі, вони не війдуть в виріб, вони бувають не тою ниткою вишиті чуть-чуть, і вони в виріб вже також не війдуть. Це все збирається. Частину я віддаю дітям в школу, вони там собі також роблять якісь лялечки, роблять останні фотографії мені кинули, що роблять сумочки також. Такі еко-сумки замість кульочків. От. І от мої сумочки також, вони з такого родяться. Машинна вишивка дає змогу відтворити старовинні, родинні, улюблені орнаменти за нетривалий час. До майстерні часто приходять люди зі своїми зразками або з уподобаними зображеннями. Це дві категорії людей. З своїм орнаментом вони приходять десь там, що вони побачили на Інстаграмі, в Пінтересті, або ще десь щось друковане. Як правило, це вже є чиясь робота. От. І, як правило, таку чиюсь роботу повторити є майже неможливо. Ідентично. Майже неможливо. Тоді ми що робимо? Такого плану
підшукуємо візерунок, який ми вже робили, або який ми можемо зробити, і запропоновуємо візерунок інакший, мова йде про вишивку. От, а модель така, яка тобі сподобалась, отак от ми робимо. Якщо людина приходить із якимось своїм старовинним візерунком, хрестиковим або гладєвим, тоді ми опрацьовуємо це. Це все от якраз програміст робить. От, вона вміє це перетворити у файл машинної вишивки, і тоді народжуються сорочки такі, які ви можете бачити в нас експоновані також. У сучасних вишивках давні символи теж важливі. Нехтувати ними – це значить не поважати історію вірувань, каже пані Ірина. Символи, звичайно, ми вникаємо, це обов'язково, тому що вишивка не може бути, вона завжди була символікою. Вона завжди є символіка. І чи є річ, яку я робити не буду, тобто я не вишию, не буду вишивати оцього, звичайно, що є. Наприклад, дерево життя, одного разу мене просили шити чорними нитками, людина йшла на весілля. Я кажу, ти розумієш, що ти робиш? Тобто це робити, звичайно, не можна. Жінка старша приходить, не то, що я не буду робити принципово, воно просто неудачно. Жінка старша хоче візерунок як для маленької дівчинки. Воно виглядає смішно і воно... Ми рекомендуємо так не робити. Але якщо людина наполягає, то вже на її відповідальність. От. Але ми доводимо до відома те з того, принаймні, що я знаю. Що, наприклад, роженицю не можна ставити верх ногами. Для старшої жінки так само цей візерунок не підійде. Для молодої дівчинки не підійде там чорна вишивка, припустимо, або якийсь старечий такий символ. От. Звичайно, я там сильної дослідження не роблю, бо я вже не маю коли. От, але такі загальноприйняті, що можна не заглиблюючися вже зовсім в дебрі знати, то я це знаю і так, є таке. Машинна вишивка не є конкурентом ручної, вважає Ірина Фенчак. Було б наївно, смішно і мізерно не скористатися науково-технічним прогресом, який дає можливість відтворювати орнаменти швидко і якісно. І, звичайно, люди мають розуміти, що жоден комп'ютер самостійно не створює схеми. Над цим працюють люди. Як історична цінність, я вважаю, що машина є краще. Машина є краще, тому що вона за менший час дає можливість зберегти більше візерунків, які побутують. Розумієте? Так само той же ж інтернет. Дехто каже, що це зло, нічого подібного, це прекрасно, тому що воно дає можливість розповсюдити знання, розповсюдити ті ж досягнення, які наші предки надбавали роками, які були вузьколокальні і таке інше. Я, наприклад, не бачу ніяких причин бути упередженим проти машинної вишивки. Абсолютно, тому що це робиться швидше, і воно по якості майже не гірше, залежить, як запрограмувати машину. Тому що можна запрограмувати так, що воно, звичайно, що буде базарно швидко, одинаково все, можна вручну. Ми ж не знаємо, чи та жінка вишивала той рушник із хорошою думкою, чи вона не проклинала свою сусідку, що та їй пів межі заорала, що вона шила той рушник вручну. Ми ж цього не знаємо, правильно? А якщо людина робить із задоволенням, із натхненням і вишивається машиною, то який в цьому є негативний якийсь цей? Я не бачу, що би то могло бути. Ручне вишиття є і в експозиції майстерні Ірини Фенчак. Це справжні скарби. Є дівчата, які на дому собі вишивають. Якщо є замовлення, вони вишивають. Є моя мама, якій це подобається вишивати просто. І от так, щоб їй дати якісь заняття, вона це вишиває. Є сумочки, частина вишитих. Частина мною особисто є вишито. Кажу, так, от моя мама, моя бабця, тут є у вас є презентовані речі, які є вишиті. Є вишиті клаптики невідомо ким. От так от. Ми шиємо і вручну шиті сорочі, вишиті, люди самі вишивають, багато вишивають. Говорю, все, зараз ніхто не вишивають люди і також, і самі собі вишивають, родині. Так, а ми зшиваємо вже по моделях, які ми можемо запропонувати, які вони хочуть. Бавовна, льон, хутро, оксамит, сукно – всі ці тканини придатні для машинної вишивки. Іншими словами, усе, що втримають п'яльці.
Вишивання раніше було жіночим ремеслом у багатьох народів, бо прикрашання одягу кольоровими стрічками, клаптиками шкіри, уламками кісточок чи камінцями з дірочками супроводжує людство чи не від первісного вогнища. Я знаю, що не тільки ми вишивали. Тобто так в нас, просто ми це вміємо зберегти до сьогоднішнього дня. Ось так от. Є в мене, наприклад, також є вишивки представлені і грецького походження, і болгарська в мене є сорочечка з болгарським візерунком вишита. Що тільки в мене, то так не може. Польська, звичайно. А оці ж лемки, вони також. Прошу? А італійські? Італійці, вони вишив. В них зараз, от їхнього народного. Вмієте, в чому вся історія? Що от народний вишитий одяг в Україні є народний. Тобто це носили плебеї, скажімо так, це носили землероби, вони собі їх вишивали і таке інше. В Італії бідні шари населення, вони не носили вишитого одягу, носили тільки гонорові пани. Так, гонорові пани. От. А гонорові пани, вони все гонорові, вони вишвернули геть на сміття і тось забуло. От. В них вишивка є зараз, але дуже багато є для інтер'єру. Якщо в нас все на себе треба начепити, ніхто до хати нічого, ну якоїсь серветки, а я сама собі вишив як-небудь, от, то в них навпаки, в них це інтер'єр, в них постіль, в них рішельє дуже, от власне в них пішло. І італійці зараз, от вони пропагують різні стіпки, різну техніку, об'ємні вишив, об'ємні візерунки. Я в мене ще поки що немає, крім рішельє, нічого. От, але воно завжди є. Вишивка була і залишається важливою складовою української культури. Як колискові і казки, вона передається всім, як від бабусь до внуків. На жаль, не всюди так. Я пам'ятаю, що в бабці, наприклад, було завжди. Ну, мені складно говорити про всіх, тому що я пам'ятаю бабцю, як було в неї. От, в неї були завжди вишито килими, завжди вишиті капи, подушки, стільки поверхів, що не видно було стелі. От, рушники на образах і таке інше. І я не про то хотіла сказати, що це воно все було, це все люди, напевно, десь пам'ятають, але вони того соромляться. Зараз, ось так от, що от кажеш, що це шаровати, то старьота, то це все це. Ось я про це хочу сказати, що воно, то викину, спалю, бо то старе, то сором. От це погано. То, що воно, інакша культура, ну та нехай собі буде. До нас приходили, хто тільки не хочеш, і приносили і свою культуру, і свою сім'я, і все таке було. Але хай би воно все-таки не було якоюсь показухою. Ось так от я хотіла, я це мала на увазі. Колись за Рози Люксембург, пам'яті фабрики, то це все вишивалося, це все дбалося, а тепер ажара. Ну, так от, оце прикро. Автори програми «Невичерпне джерело» є непорушними оптимістами, тому з надією дивляться у світле вишиване майбутнє України. І щире захоплення успіхами машинної вишивки лише зростало з кожною вишитою блузою чи сукнею, які ми брали до рук. Машинна вишивка виникла давно. Ще на нашій славній фабриці, де зараз панорама Плаза, вишивальниці вишивали ритмічно рухаючи п'яльцями. Тепер п'яльця не лише круглої форми, і рухаються вони запрограмовано. Якість машинної вишивки значно зросла за останні 10 років. Вже немає тих довгих перетяжок з лиця, і орнаменти можна шити хрестиком, рахунковою гладдю, вирізуванням. Вишивка – це завжди гарно, святково і оригінально. Тепер це ще може бути і індивідуально та винятково. Відкривайте свої куфри і валізи, перегортайте старовинні та сучасні видання. Вас приємно здивують знахідки.